Сьогодні звучить вітання з нагоди золотого весілля для сім'ї Свистунович, Ірини та Івана із села Дудин. Найщиріші вітання зичить вам у цей святковий день син Володимир із дружиною Марії, дочка Галина з чоловіком Ігорем, дочка Ольга з чоловіком Богданом, внуки Марії з чоловіком Володимиром, Євген з дружиною Галиною, Віталій, Саша, Ірина, Павло, Іванка, а також правнуки Тимофій та Андрійко. Зокрема, до вітань приєднується уся любляча родина. Золоте весілля – чудове свято, яке викликає особливу повагу. У цей день хочеться висловити своє захоплення вашому безмежному терпінню, цілеспрямованості та незгасаючому полум'я кохання. Ви чудово впоралися з завданням створити сім'ю, виховати дітей, побудувати будинок і посадити сад. А ще чудово справляєтеся з пасікою. За це життя нагородить вас золотою весільною медаллю. Бажаємо вам жити довго і поділитися своїм рецептом щастя, мудрістю, немирущим коханням і з нами, своїми дітьми та друзями. Вітаємо щиро і в дарунок для вас пісня. Наче вчора молодими тут сиділи, зараз зморшки на обличчі, сиві коси. Але чом це ми отут журимося? Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як нам, поталанить коханні разом 50 прожить. Щастя й смуток ми з тобою пережили, разом по життєві стежці ми ходили, діточок своїх в життя повідправляли. Один одного кохаємо і кохали. Весіллячко, весілля золоте, у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як нам, поталанить коханні разом 50 прожить. Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси. Але чом це ми отут журимося? Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як нам, поталанить коханні разом 50 прожить. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як нам, поталанить в коханні разом 50 прожить. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне. Хай кожному, як нам, поталанить коханні разом 50 прожить. Хай кожному, як нам, поталанить коханні разом 50 прожить.